Новий рік усе ближче, і миколаївські театри представили на розсуд глядачів свій святковий репертуар. Для дітей – казкові історії, для дорослих – вокально-драматичні шоу із захопливими сюжетами. Російський драматичний театр запропонував глядачеві зустрічати Новий рік та Різдво по-гоголівськи. Запрошений режисер із міста Суми Антон Меженін узяв відомих персонажів із «Вечорів на хуторі біля Диканьки» і переселив їх у місто Н. Это шоу драматического спектакля «Театр в театре». Принцип идеи очень необычный, что артисты театра разыгрывают по сюжетам «Вечера на хуторе близ Диканьки» вот такую небольшую историю, привязанную к нашему городу Николаеву или будь любому городу Н. Новый год – это время чудес, это время чего-то необычного, и наша Диканька – это что-то необычное. То есть обычную Диканьку мы можем посмотреть в любое время года, под Новый год, в этот фантастический период мы поставили такую вещь, которая является не шаблонной, она является не классической. И думаю, что именно этим она и будет интересна нашему зрителю. Поринути у святкову атмосферу глядач міг ще до початку вистави. У холі усіх відвідувачів зустрічали веселі колядники – учні акторської студії, яка цьогоріч відкрилася при театрі. А далі глядачі могли упізнати знайомі різдвяні мелодії у виконанні народного хору «Вітовчанка». У самій же виставі любителі театру побачили знамениту Солоху та її залицяльників – чорта, сільського голову, дяка та чуба. Сердешного Вакулу, який надумав завоювати серце примхливої Оксани, куменьок-пліткарок. Тільки атмосфера хутора змінилась на атмосферу великого міста, тож без магії та перевтілень не обійшлося. Спектакль необычный, так, спектакль-шоу-концерт. Для нас это несколько необычно. Вот. Ну, режиссер был веселый, позитивно настроенный, молодой. Чего нам грустить-то, собственно говоря. Якщо для російського театру новорічні шоу у новинку, то для українського уже традиція. Цього разу на глядача чекала вистава з назвою «Маленький секрет для великої компанії». Як завжди, у цьому шоу буде задіяний весь склад театру, і весь творчий колектив працював над цим шоу декілька місяців, тобто заявки почали відбирати ще весною, а цією осінню ми займалися постановкою цього шоу та створенням якраз номерів. Автором сценарію та режисером «Маленького секрету» виступив головний режисер театру Олег Ігнатьєв. Актори, хоча й у прихований спосіб, але показали проблеми, відомі кожному городянину. Бродячих собак, безпритульних, рекету і шахрайства, а головне – незаконної забудови. Саме навколо останньої побудовано сюжет. Можновладці, чи як їх називають у виставі «небожителі», надумали звести новий розважальний комплекс на місці дитячого майданчику. Аби не дати їм цього зробити, жителі прилеглих будинків об'єднуються та влаштовують небожителям непростий квест, у ході якого ті мають не тільки вибратися, але й поміняти свої цінності. Взагалі новорічне шоу – це, як завжди, відпочинок, тому маємо надію, що глядачі будуть відпочивати, насолоджуватися. Будемо мати надію, що створимо гарний настрій для наших глядачів на ці свята. Як годиться, у виставах перемагає добро. Залишається сподіватися, що й у реальному житті таких щасливих фіналів буде якомога більше. Стартували новорічні шоу наприкінці грудня і триватимуть аж до старого нового року. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».